переходимо до завдань тестового рівня, теми 9, цілі нерівності, комплексного видання Анатолія Капіносова для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. І перша нерівність – це нерівність, яку розв'язують у 9 класі. Її потрібно обидві частини поділити на від'ємне число мінус 4. Мінус 4х ділимо на мінус 4х, мінус 4 отримуємо х. 20 поділити на мінус 4 – це буде мінус 5. І так як ми ділимо на від'ємне число, знак нерівності міняємо на протилежне. Виколота точка мінус 5, більші за мінус 5 пішли вправо. Тому розв'язком є проміжок від мінус 5, не включаючи, від мінус 5, ось, до плюс нескінченності, тому ось це є відповідь до цього рівняння. Слідуючи, ви можете сказати, що чи це дробово-раціональне, чи ціле, оскільки в нас в знаменнику тільки число 2, це ціла нерівність. І для того, щоб воно нас не збивало, можна сказати, з пантелику, обидві частини цієї нерівності можна помножити на 2. І тоді отримуємо це також рівносильні перетворення, домножаю на додатнє число, отримуємо х мінус 1 менше за 4. Знову ж рівносильні перетворення, я мінус 1 переношу в протилежну сторону, маємо 4 плюс 1. Я перенесла з протилежним знаком. Маю х менше за 5. Числовий промінь виколота 5 менше за 5 сюди пішло, тому розв'язок буде від мінус нескінченності, не включаючи, до 5, не включаючи. Ось правильна відповідь. Слідуючи нерівність, як бачите, також знаменнику іксів немає, тому це ціла нерівність. Тому обидві частини цієї нерівності, спільний знаменник 2 і 3, 6, тому обидві частини домножаю на 6. 6 – додатнє число, знак нерівності змінюватись не буде. 2 і 6 скорочується на 2, тому буде 3 помножити на х, мінус. 3 і 6 скорочується на 3, буде 2х. Менше рівне, знак залишився той же самий. 4 на 6 – 24. Маємо х менше рівне за 24. Числовий промінь, замальоване число 24, менше за 24 – ось ці числа. Від мінус нескінченності включно до 24 є. Слідуюча нерівність – це подвійна нерівність, і її можна розв'язувати за допомогою рівносильних перетворень. Я зараз саме так покажу. Нам потрібно, щоб нейтралізувати ту мінус 7, в нас є три частини, ось середня частина і дві крайніх. Нам до всіх трьох частин потрібно додати 7. Тому коли, чому? Тому що коли будемо додавати, мінус 7 і плюс 7 дасть 0. Тому починаємо розв'язувати подвійні нерівності з середини. Як бачите, тут залишається 1х, ставимо знаки менше, рівне, менше. 2 додати 7 буде 9, 5 додати 7 буде 12. Тому розв'язок буде від 9 не включаючи до 12 включно. Це такий найпростіший спосіб, перший, або можна було цю подвійну нерівність розв'язувати як систему двох нерівностей. Це х мінус 7, до нього, ось бачимо, два кінчики, більше 2, або х мінус, не або, а х мінус 7 менше рівне за 5. І нам потрібно буде вибрати спільні розв'язки. Значить, з першої нерівності маємо 7, переносимо в протилежну сторону з протилежним знаком. 2 плюс 7 буде 9. І тут у нас х менше рівне, знову ж 7 переношу в протилежну сторону з протилежним знаком. 5 плюс 7 – 12. І вибираю спільні. Числовий промінь, виколоте 9, замальоване 12, більші за 9 пішли ген-ген туди, менші за 12 пішли ось сюди. Вибираємо спільні розв'язки, як бачите, це від 9 не включаючи до 12 включно.
бачимо, я вам показала і перший спосіб, і другий спосіб. Ми будемо використовувати при розв'язуванні таких нерівностей як перший, так і другий спосіб. Знову ж, аналогічна нерівність, я розв'яжу її як подвійну. Як бачимо, потрібно забрати ось цю четвірку, для того від всіх трьох частин буду віднімати 4. Тому залишиться мінус х менше, мінус 3, мінус 4 буде мінус 7. 2 мінус 4 буде мінус 2. А тепер, щоб отримати х, потрібно домножити на мінус 1. Коли я домножаю на мінус 1, у мене тут отримую х. 2 на мінус 1 – це буде 2, і 7 на мінус 1 – буде 7. При цьому, коли ви домножаєте на від'ємне число, ось ці знаки потрібно змінити на протилежні. Але ви ніколи не зустрінете нерівність саме в такому вигляді. Має бути нерівність в такому вигляді, тому міняємо ці межі місцями від 2 до 7. Бачите, я знаки поміняла в протилежну сторону, тому що ми йдемо зліва від меншого значення до більшого. Тому розв'язок буде від 2 не включаючи до 7 не включаючи. Бачите, я згубила ось це дорівнює. Ось, тут в нас було дорівнює, тут в нас рівне. І коли я міняю місцями, як бачите, біля 7 має бути рівно. Тому проміжок від 2 не включаючи до 7 включно. Ось потрібна відповідь. Тому треба слідкувати, щоб в таких ситуаціях не допустити помилки. Слідуюча нерівність, якщо розкрити дужки, це буде х квадрат плюс 4х мінус 21 менше за 0. Графіком такої функції є парабола, відки якої напрямлені вгору. Зрозуміло, що ця парабола буде перетинати вісь х-ів у двох точках. Точки ці будуть виколоті, тому що в нас тут немає дорівнює. Так, тому ось тут лівіше в нас мінус 7, а правіше 3. Вона набуває від'ємних значень ось тут. Тут в нас від'ємні значення, їм відповідають ікси ось цього проміжку. Тому відповідь буде від мінус 7 не включаючи до 3 не включаючи. І це перший спосіб розв'язування. Я покажу вам ще інший спосіб розв'язування, це метод інтервалів. Областю визначення такої функції є множина всіх дійсних значень, множина дійсних чисел R. Далі розглядаємо функцію f від x, яка дорівнює оцій лівій частині, добутку x плюс 7 на x мінус 3. Перемножати нічого не потрібно. Далі шукаємо нулі цієї функції, тобто прирівнюємо до нуля, а добуток дорівнює нулеві коли? Коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Тому х плюс 7 дорівнює нулю і х мінус 3 також дорівнює нулю. Звідси х дорівнює мінус 7 і х дорівнює 3. Тому позначаю мінус 7, оскільки в нас тут без дорівнює, то точка буде виколота. Мінус 7 і 3. І якщо у вас ікси стоять на першому місці, ви можете ставити зразу плюс, мінус, плюс. Якщо у вас стоїть, наприклад, тут 2х плюс 7, тут, наприклад, 3 мінус х, то треба звести таку нерівність до вигляду, коли ікси стоять на перших місцях. Або ж тоді вручну визначати знаки цієї нерівності на кожному з проміжків. Як їх визначати, я вже показувала. Нам потрібно вибрати такі проміжки, де функція набуває від'ємних значень, тобто мінус. А мінус функція набуває, як бачите, тільки на ось такому проміжку, тому відповідь буде та ж сама. Я тут так деталізувала для того, щоб ви або побачили, як я використовую метод інтервалів, хто не знав, а хто знав, щоб міг пригадати.
слідуюча нерівність, як бачите, в нас знову ж таки квадратична. Ви корені цієї нерівності можете знайти за дискримінантом або ж вгадати за теоремою Вієта. Це є зведене рівняння, якби було прирівняти до нуля. Нам саме треба прирівняти до нуля. Добуток мінус 30 – це 1,30, 2,15, 3,10, 4 – ні, 5,6 і далі будуть мінятися місцями. Одне із них з плюсом, друге з мінусом. В сумі має вийти мінус 7. Мінус 7 буде в тому випадку, коли в нас буде мінус 10 і 3. Точки будуть замальовані, тому що тут більше рівне за 0. Замальована, лівіше мінус 10, правіше 3. Тепер функція набуває значень більших за 0. Де більші, там де зверху, ось і ось. Які її мікси відповідають? Опускаю перпендикуляри і бачите, ось цей проміжок і ось цей проміжок. Тобто x належить від мінус нескінченності, в нас з мінус нескінченності оце, до мінус 10 включно, значить оцей вже відпав і цей вже відпав, ось бачимо, до мінус 10 об'єднання від 3 включно до плюс нескінченності. Це коли ми використовуємо параболу. Другий спосіб – це метод інтервалів. Знову ж таки малюю. Потрібно розкласти на множники, корені я вже маю. Це буде x плюс 10, беру з протилежним знаком, і x мінус 3, більше або рівне за 0. Корені в мене мінус 10 замальоване, і 3 також замальоване. X у мене стоять на перших місцях, тому сміло ставлю з правого боку плюс, мінус і плюс. Більше за 0, там де плюси, знову ж таки, ось цей проміжок і ось цей проміжок. Слідуюча нерівність, бачу біля ікса мінус, тому обидві частини цієї нерівності домножаю на мінус 1. Маємо х квадрат мінус 3х мінус 10 менше за 0. Графіком є парабола, точки перетину виколоті, добуток мінус 10, значить з протилежними знаками, 1, 10, 2, 5, інших цілих немає, в сумі має бути плюс 3. Щоб було плюс 3, це мінус 2 і 5. Менше за 0, ось тут, де парабола знизу, і їм відповідає такий проміжок. Від мінус 2 не включаючи, до 5 не включаючи. Ось він. Або якщо ми розв'язуємо методом інтервалів, ось мої корені, тому я розкладаю х плюс 2 з протилежним знаком, х мінус 5 менше за 0, промінь, виколоте мінус 2, виколоте 5, ікси на перших місцях, ставлю плюс, ставлю мінус, ставлю знову ж таки плюс, вибираю там, де мінус, знову ж таки проміжок від мінус 2 до 5 не включаючи. Це другий спосіб. Розв'язати ось таку нерівність. Не робіть аналогії із рівнянням. Нерівності не розв'язуються так, як рівняння. Тому в таких випадках обов'язково перенести 10 в цю сторону. Отримуєте х квадрат мінус 10 більше за 0. Можна малювати параболу, точки виколоті. І якщо розкласти на множники х мінус корінь з 10, формула різниці квадратів, х плюс корінь з 10 більше за 0. Це мінус корінь з 10 звідси, а звідси маємо просто корінь із 10. Більше за 0, там де відки вгору, їм відповідають ось ці ікси. Тому проміжок від мінус нескінченності до мінус корінь з 10 і від корінь з 10 до плюс нескінченності нічого не включається. Або, як бачите, можна малювати плюс-мінус. Зрозуміло, як ви будете ставити оці інтервали, тут буде плюс, мінус і плюс, і ви вибираєте там, де плюс. Ось, знову ж таки, ті самі проміжки.
розв'язати таку нерівність. Бачимо, що 16 в обов'язковому порядку переносимо в ліву сторону. І 16 – це 4 в квадраті. Розписую, як формулу різниці квадратів мінус 4, х мінус 1 плюс 4, менше за 0. Х мінус 5, х плюс 3, менше за 0. Давайте її методом інтервалів розв'яжемо. Позначаю мінус 3 виколота, позначаю плюс 5 виколота, ікси на перших місцях, ставлю плюс, ставлю мінус, ставлю плюс. Мені треба менше за 0, значить там, де мінус, тому буде від мінус 3 включно до 5 не включаючи. Ось цей проміжок. Слідуюча нерівність – це вже буде не квадратична нерівність, а третього степеня. Але подивимось, чи їх і потрібно розв'язувати методом інтервалів. Потрібно розглянути функцію f від x дорівнює перша дужка x мінус 3, друга x плюс 5, третя 4 мінус x, потім прирівняти її до нуля, тому кожна з дужок дорівнює нулю, звідси х дорівнює 3, звідси х дорівнює мінус 5, звідси х дорівнює 4. Ось нам потрібно їх позначити, ці числа мінус 5, а вони всі замальовані, мінус 5 замальоване, 3 замальоване і 4. Якщо ви звернете увагу, у вас х на першому місці, на першому, а тут, бачите, х з мінусом, ми нічого не зробили. Тому ставити плюс-мінус ми не можемо. Тому треба визначати знак на кожному з проміжків. Беру 5. 5 мінус 3 плюс знак, 5 плюс 5 плюс, 4 мінус 5 мінус. Як бачите, результат буде мінус, тому на цьому проміжку мінус. А якщо б у вас стояли ікси на перших місцях, тут був би знак плюс. Вибираємо з цього проміжка число і визначаємо знак нерівності на кожному із проміжків. Беремо 3,5. Тут маємо знак плюс, тут плюс, і тут також буде плюс. Тому результат буде плюс. З проміжку від мінус 5 до 3, включно є число 0. Підставляємо 0 сюди. Маємо мінус, маємо плюс і маємо плюс. Тому результат буде мінус. І з проміжку від мінус нескінченності до мінус 5 беремо число мінус 6. Буде мінус і буде плюс. Тому результат буде плюс. Нас цікавлять ті проміжки, де більше за 0. Тому з плюсами. Як бачимо, це буде ось цей проміжок і ось цей. Тому х належить від мінус нескінченності до мінус 5 включно. Об'єднання від 3 до 4 включно. Можна розв'язувати це завдання і іншим способом, другий спосіб, перший спосіб. Зверніть увагу, що в другій дужці 4 мінус х, тобто звідти треба винести мінус за дужки. Отримаємо мінус х мінус 3, х плюс 5, тут буде х мінус 4. Більше рівне за 0, домножаємо на мінус 1, на мінус 1 маємо х мінус 3 на х плюс 5 на х мінус 4, знак нерівності міняється на протилежний, за 0. Тепер позначаємо нулі цієї функції, тобто 3 замальоване, мінус 5 замальоване, 4 замальоване, і оскільки в нас стоять ікси на перших місцях, в нас будуть чергувати знаки. Плюс, мінус, плюс, мінус. Ці знаки також можна повизначати, як і в попередньому випадку, але в цьому випадку вибираємо там, де менше рівне за 0, тобто там, де мінус. Знову ж таки, цей проміжок і цей такий ж відповідь така ж сама, як і в попередньому способі.
Тепер знову ж таки нерівність, яку будемо розв'язувати методом інтервалів. Бачимо, знову ж таки, х стоїть на другому місці з мінусом, тому виносимо мінус до кубу, помножити друга дужка з плюсом, х плюс 2 до квадрату, х мінус 3, більше рівне за 0. Домножаємо на мінус одиницю, отримуємо х мінус 2 до кубу, х плюс 2 до квадрату, на х мінус 3. Знак нерівності змінюється на протилежний. Тепер позначаємо нулі цієї функції. Як бачимо, ось ця дужка в нас буде зустрічатися три рази. Якщо в нас є 3.2, то коли ми будемо малювати ось ці проміжки, але точка 2, вона є єдина, і ми будемо зсунемо оці дві точки ось сюди в одну, то в нас утвориться, так, тут в нас плюс 2, замальоване плюс 2, то в нас утвориться ось двійка, ось цей проміжок, тепер ось цей він в таку пелюсточку складеться, оцей проміжок також в пелюсточку складеться, і далі пішло. Так, далі в нас є мінус 2, і в нас є трійка. Тому раз, мінус 2 в нас зустрічається два рази. Якщо два рази, ось мінус 2 і знову ж таки мінус 2. Так, так і так. Тому в нас буде, так, доходимо до двійки. Тут ось ця ситуація, так? В двійку зайшли, знову в двійку зайшли, третій раз зайшли і пішли сюди. А тут, як бачите, це одна точка. Стуляємо, і буде ось така пелюсточка. Пелюсточка і далі. І тепер ікси стоять на перших місцях, тому ставимо плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, мінус, плюс. Нас цікавлять ті проміжки, де мінус менше за 0. Як бачите, це буде точка мінус 2. Мінус 2. Далі буде точка 2. Далі від двійки включно до 3 включно. Тому якщо оця двійка включається сюди, то її ще раз писати не обов'язково. Так, підсуну мінус двійку. Ось так. Ось це буде розв'язок нашої нерівності х належить. Можна розв'язувати це завдання і інакше. Тож метод інтервалів. Перепишу нерівність х мінус 2 до кубу на х плюс 2 на х мінус 3 менше рівне за 0. Тут в квадраті. Якщо в нас якась дужка в квадраті, тобто чи під дужкою додатнє число, чи від'ємне, в квадраті дасть обов'язково плюс. Тому дужки парного степеня можна викидати. Але х дорівнює мінус 2 вже є розв'язком цієї системи, так як тут є рівно. Значить, х дорівнює мінус 2 ми вже обводимо, а цю дужку викидаємо. Тепер, дужки непарного степеня, якщо вираз в дужках він є додатній, то і в непарному степені він також буде додатній. Якщо від'ємний, в непарному степені буде від'ємний. Тому степінь викидаємо, залишається х мінус 2 на х мінус 3 менше рівне за 0. Малюємо числовий промінь, замальоване 2, замальоване 3, позначаємо плюс, позначаємо мінус і позначаємо плюс. Нас цікавить там, де мінус, тому х належить від 2 до 3 включно
І не забудь за мінус 2. Мінус 2 ось тут. Об'єднання із мінус 2. Знайти кількість цілих розв'язків нерівності. Цілими розв'язками бачимо, що відповідь одна і та ж сама. Вибираємо цілі розв'язки. Це мінус 2, це 2 і це 3. Розв'язків цілих є аж 3 розв'язки. Тому відповідь у цьому завданні 3. І це відповідь Г. Знайти множину розв'язків нерівності. Знову ж таки парний степінь. Парний степінь, значить ми оцю дужку взагалі можемо викинути, але х дорівнює 2, вже гарантований розв'язок цієї нерівності. Тому х плюс 3 менше рівне за 0. Прирівняла до 0, маю замальовану мінус 3. Тут маємо плюс, тут маємо мінус. Менше за 0, значить нам підходить оцей проміжок, х дорівнює 2, 2 десь отут буде лежати. Значить, розв'язком є множина від мінус нескінченності до мінус 3 включно, об'єднання з однією точкою 2. Хочу ще раз звернути вашу увагу, якщо ми розв'язуємо методом пелюстків. Позначаю мінус 3 замальоване, позначаю 2 замальоване, а тепер в мінус 2 два рази сходиться, так? Ось один раз прийшли, ось другий раз ту саму точку зійшлися, далі в мінус 3 і далі. Або якщо б ми ті корені позначали поокремо 2 і ще раз 2, то що б ми мали? Плюс, мінус, плюс, мінус. Нам потрібно вибрати там, де менше нуля, там, де мінус. Ось бачите, але то одна й та точка, бо плюс, мінус, ось вони зійшлись, бо то одна й та сама точка. Взяли і стиснули їх, бо то одна точка. Плюс, мінус. Як бачите, буде від мінус нескінченності до мінус 3 і сама ось ця точечка. Так, а нас питається знайти множину розв'язків від мінус нескінченності до мінус 3 і оця точка. Ось відповідь Д. Слідуюча нерівність. Бачимо, х стоїть на другому місці. Виношу мінус під знака з тих дужок. Буде х мінус 5 до кубу, отут буде мінус. Більше за 0 домножаю на мінус 1. Х на х мінус 5 до кубу, більше за, не більше, а ми множили на від'ємне, знак потрібно змінити на протилежний. Можна з пелюстками, ось вам 0 виколотий, плюс 5, але те плюс 5 три рази зустрічається. Та? Якщо я ось так три рази зустріну, буде ікси на перших місцях, буде плюс, буде мінус, буде плюс, буде мінус, буде плюс. Якщо, дивіться, я стуляю ті во всі п'ятірки, тож одна точка викол. Так, це в нас 0, а це в нас 5. У нас буде цей плюс, а оті, дивіться, стискаються. Це ми раз сюди зайшли, це ми другий зайшли, це ми третій зайшли. Далі туди і туди. Плюс, мінус, плюс, мінус, плюс. Вибираємо, що вибираємо? Менше, там, де мінуси. Мінуси де в нас? Ось тут і ось тут. Та? Один раз зустрічається, тобто одна точка буде. Отже, х належить від нуля, не включаючи, до 5, не включаючи, об'єднання з точкою. А, з точкою 5, так? З точкою 5. Тобто 5 потрібно буде що зробити? Включити. Якби ми розв'язували, так, в нас є х, х мінус 5 в кубі менше за 0. Непарний степінь, значить ми його що робимо? Викидаємо, залишаємо перший степінь. Так, мінус 5. Менше за 0. Ну, тут виколота точка, тому
5 не буде включатися. В нас там виходило 5, але вона що? Не включається. Тому малюю 0 виколоти, 5 виколоте, плюс, мінус, плюс. Нам треба менше за 0, тому такий проміжок. Від 0 до 5 не включаючи. Ось така відповідь. Ви собі вибираєте, чи вам краще непарний просто викидати, чи вам краще ось такі пелюсточки малювати. Чи так, чи так. Бачимо, 15-та нерівність, ой, вона є подвійною. Бачите, отут нерівність і отут нерівність. Можна розв'язувати, ділити на мінус 3, але можна допустити помилки. Тому в такому разі я раджу розв'язувати дві нерівності. X мінус 5 менше за мінус 3х. Ось це одна нерівність, а ось це друга нерівність. Друга – мінус 3х менше за х мінус 1. І система спільні шукає. Тепер з х-ами в одну сторону, без х-ів – в другу сторону. Буде 3х з плюсом мінус х менше 5 з мінусом, перенесли, буде з плюсом. Тепер х туди переношу, мінус 3х мінус х менше за мінус 1. Система. Буде 2х менше 5, буде мінус 4х менше за мінус 1. Х менше за 2,5, х ділю на від'ємне число. Тому знак нерівності міняється на протилежний. Мінус на мінус дає плюс 0,25. Малюю числовий промінь. Позначаю виколоте 0,25. Позначаю виколоте 2,5. В одному випадку менше за 2,5 пішло далі, більше за 0,25 пішло ось туди далі. Спільні значення ось тут. Тому відповідь буде, х належить від 0,25 не включаючи до 2,5 не включаючи. Скільки цілих розв'язків? Після 0,25 або однієї четвертої йде ціле 1, далі йде ціле 2, потім йде 2,5. Тому цілих розв'язків є 2. Відповідь 2. Розв'язати таку нерівність. Бачимо, що це не квадратична, тому потрібно розв'язувати методом інтервалів, потрібно розкласти на множники. Останній у нас вже є множник, а тут х мінус, добуток мінус 10, одне з плюсом, друге з мінусом. Добутку 10, 1, 10, 2, 5. В сумі має бути плюс 3, тому мінус 2 і 5. Тому буде х плюс 2, х мінус 5, більше за 0. Числовий промінь. Позначаю мінус 2 виколоте, позначаю 5 виколоте, позначаю 1 виколоте. І х-и на перших місцях, тому ставлю плюс, мінус, плюс, мінус. Більше за 0 там, де плюси. Ось тут і ось тут плюси. Тому х належить від мінус 2 до 1, об'єднання від 5 до плюс нескінченності. Шукаємо. Від... Ось це потрібний розв'язок. 17-те завдання з модулями. Такі нерівності можна розв'язувати системою. Коли х мінус 5 більше за 0, більше рівне за 0, буде х мінус 5 модуля скидаємо, додатнє число, модуль додатнього дорівнює самому собі, менше за 8. Коли х мінус 5 від'ємне, тому буде мінус х мінус 5 менше за 8. І беремо розв'язок першої і другої системи. Це сукупність така дужка. Тому х більше рівне 5, х менше, мінус 5 протилежну сторону буде плюс 5, 13. Далі х менше за 5,
тут у нас буде мінус х плюс 5 менше за 8. Мінус х менше 5 в протилежну сторону мінус буде 3, домножаю на мінус 1, маю х, знак міняється на протилежний, мінус 3. Система, сукупність. Звідси шукаю спільні 5, замальоване, 13 виколоте. Більше рівне за 5, менше за 13. Ось спільні. Далі. 5 виколоте, менше за 5, мінус 3 виколоте, більше за мінус 3, ось. Спільне від мінус 3 до 5. Об'єднуємо оця дужка, це те і те. Найменше мінус 3 до 5 виколоте, ось цей проміжок нижній, а далі від 5 включно, до 13 не включаючи, ось воно. Тому х належить, не включаючи, від мінус 3 до 13. Мінус 3 до 13, ось потрібний розв'язок. Але цю нерівність можна розв'язати і значно простіше, так як діти в 5 класі розв'язують другий спосіб. І я зазвичай розв'язую саме таким, числовий проміжок. Прирівнюю модуль до нуля, звідси маю х дорівнює 5, і я зараз повинна вибрати ті значення, які будуть знаходитись на відстані, яка буде менша, ніж 8. Шукаю, яка це точка буде в цю сторону. 5 плюс 8 – це буде 13, точка виколота, тому що знак строгий. І в протилежну сторону 8. 5 мінус 8 буде мінус 3 виколота. Якщо я звідси беру, з цього проміжку, відстань від будь-якої точки з цього проміжку буде якраз менша, ніж 8. І також з цього проміжку менша, ніж 8. Якщо я беру звідси, то тут відстань буде більша за 8. Тому розв'язком буде від мінус 3 до 13, не включаючи. Ось потрібна відповідь. Всього-навсього, бачите, намалювати ось такий проміжок і подивитись по ньому. Значно простіше. Ось давайте, наприклад, знову ж таки таку нерівність розв'яжемо графічно, так як в 5 класі. Х плюс 4 прирівнюємо до нуля. Звідси маємо х дорівнює мінус 4 з протилежним знаком. Тепер сюди відстань 3, сюди відстань 3. Мінус 4 плюс 3 виколота точка мінус 1. Тут також виколота точка мінус 4 мінус 3 мінус 7. Мені потрібно брати точки, відстань від яких буде більша, ніж 3. Ось тут пам'ятаємо, відстань від кожної точки до сюди буде менша, ніж 3, тому беремо там, де буде більше. А це буде ось цей проміжок. І також відстань від будь-якої точки з цього проміжку до мінус 4 буде більша, ніж 3. Тому цей проміжок також нас задовольняє. Тому х належить від мінус нескінченності до мінус 7, не включаючи об'єднання, від мінус 1 до плюс нескінченності, не включаючи. Як бачимо, це відповідь А. Слідуюча нерівність, бачимо, так розв'язуватись не буде. Тому варто розглядати два проміжки. Тут залежить від х. Якщо х більше рівне за 0, тому модуль буде додатній. Буде 3х менше х плюс 1. Якщо х від'ємний, то 3х від'ємне, тому будемо мати мінус 3х, якщо розкриваємо модуль. Решта переписую. І потрібно брати розв'язки першої системи і другої. Х більше рівне 0, х туди, це буде 2х менше за 1. Тут х менше 0, х переношу в протилежну сторону, мінус 4х менше за 1. Сукупність, х більше рівне 0, х менше 0,5, х менше за 0,
Ділю на від'ємне число на мінус 4. Знак міняється в протилежну сторону. Мінус 0,25. І сукупність. З першої системи маємо 0 замальований. Більше пішло туди. Виколоте 0,5. Менше. Протилежно. Отже, оце проміжок. Тут що ми маємо? Х викол, 0 виколотий менше за 0 сюди. І виколоте мінус 0,25 більше сюди пішло. Ось. Як бачимо, 0 в нас є спільна точка. В першому випадку в другому виколотий, а в першому замальований. Ось наш 0. До 0,5 не замальовано, і від мінус 0,25 до нуля. Тому бачите, це є х належить, не включаючи, від мінус 0,25 до 0,5 не включаючи. Ось потрібна відповідь. Слідуюче завдання, за яких значень А розв'язком, ну, це параметрична нерівність, за яких значень А розв'язком нерівності є такий проміжок. Давайте будемо думати, як розв'язувати. Якщо в нас ось цей коефіцієнт буде А мінус 3, якщо воно більше за 0. Коли ми ділимо на від'ємне число, знак нерівності залишається той самий. Буде х менше рівне, а тут маємо дріб х поділити на А мінус 3. Коли А мінус 3 взагалі дорівнює нулю, то в нас буде 0 х менше за 7. 0 менше за 7, тобто нерівність буде виконуватись при будь-якому х. Х будь-яке. Якщо А мінус 3 буде від'ємне менше за 0, то коли ділити на від'ємне число, знак нерівності потрібно змінити на протилежне, а в правій частині буде х на А мінус 3. В нас тут від ось цього числа включно, від 7 на А мінус 3 до плюс нескінченності. Та? Тобто х більше оцей, так? Ось цей розв'язок. Це буде коли А буде меншим за 3. Тобто при А меншим за 3 будемо мати такий розв'язок. А менше за 3. Ось відповідь Г. Слідуюча нерівність, як бачите, вона також є параметрична. Тому потрібно звести її до лінійної нерівності виду АХ більше або менше або зрівне за Б. Для того з іксами в одну сторону, без іксів в іншу сторону. Маємо 3х мінус ах менше 5 плюс 1. Ікса виносимо за дужки, маємо 3 мінус а менше за 6. І тепер в залежності, на яке число ми будемо ділити. Знайти значення параметра а, за якого розв'язками нерівності є всі дійсні числа. Тому, так як і в попередньому випадку, розглядаю. Якщо 3 мінус а буде більше за 0, то буде х менше, ділю на додатнє число, 6 на 3 мінус а. В другому випадку, коли 3 мінус а дорівнює 0, маю 0х менше за 6, 0 менше за 6 завжди, х будь-яке. Третій випадок, коли 3 мінус а від'ємне, тому коли буду ділити нерівність на від'ємне, знак нерівності потрібно змінити на протилежне. Тому х було менше, стане більше за 6 на 3 мінус а. А нам треба є всі дійсні числа. Тому нас задовольняє ось ця нерівність, тобто коли а дорівнює, ось воно, а, коли а дорівнює 3. 22 завдання. Знову, як бачите, це нерівність з параметром.
X стоїть, звертаю увагу, на другому місці, тому треба зробити, щоб X стояло на першому місці. Виношу мінус, ось він буде. X мінус A більше рівне за 0. Домножаю на мінус 1, буде X мінус 4, X мінус A було більше рівне, стає менше рівне за 0. Тепер X дорівнює 4, замальоване, я вже можу позначити. А тепер звертаю увагу, у нас сказано, що A менше за 4. Якщо менше, то A буде лежати звідси, тому що мені звідси треба позначати X дорівнює A. А A менше за 4, тому A в мене буде лежати по ліву руку. І X стоять на першому місці, тому сміло малюю плюс, мінус, плюс. І вибираю менше за 0, там де мінус, тому X належить від A включно до 4 включно, від A до 4. Ось. Якщо б в нас не було сказано, яке А, тому потрібно було б розглядати випадок ось такий, коли А дорівнює 4 і коли А більше за 4. Тому в такому випадку, бачите, нерівність мала б розв'язок від 4 включно до А. Якщо А дорівнювало б 4, то було б тільки Х дорівнює 4. Де це використовується? Це при розв'язуванні у вас буде останнє завдання з параметром. Тому це найпростіші такі завдання з параметрами. Тому їх потрібно вміти розв'язувати.